Привіт, друзі! Давайте обговоримо прес-конференцію президента Зеленського 19 грудня по підсумках 2023 року. На цій конференції ми почули декілька цікавих речей і не почули декілька відповідей на питання, які всіх зараз бентежать. Але ми почнемо із хорошого. Президент Зеленський складає враження щирої людини, яка намагається вирішити велику проблему із тими ресурсами, які йому доступні. Він досить відкрито говорить про свої відносини із лідерами інших країн, про що вони говорять, про те, які є перемоги і які є перешкоди до допомоги Україні. Він добре розбирається у кількості різної допомоги, які надають президенти і прем'єр-міністри інших країн. В цьому він дуже, дуже ефективний. Мені здається, що нам потрібно бути вдячними за такого президента, який вміє ввести так зовнішню політику, що він підтримує і тримає, хоча не на популярному рівні, а в цьому році вже просто на рівні дипломатичному, все одно фокус на Україні. Це дуже добре, тому що це нам допомагає, не дає забути іншим країнам, що Україна б'ється за демократію у всьому світі. Тому це всі позитивні моменти. Ми бачимо, що фокус президента Зеленського більше направлений назовні країни, саме на переговори з цими елітами і лідерами інших держав. А у питаннях всередині країни він більше спирається там або на свою команду, або на інші інститути, там на податкову, на уряд, на парламент і так далі. Тепер перейдемо до критики, чого ми хотіли почути і не почули. Але спочатку нам потрібно помітити одну річ, що коли він каже, обговорює будь-які питання, він багато спирається на свою команду. Він декілька разів згадував слово команду, він декілька разів згадував конкретних людей, причому не за прізвищами там або повним ім'ям, а саме за ім'ями. Там каже: от переді мною сидить Андрій, там це Єрмак, переді мною сидить Михайло Подоляк. Тобто він сприймає їх як невеличку команду, як він каже, своїх менеджерів, які допомагають йому вирішити ці питання. До цієї команди він лояльний. Але звичайна проблема в тому, що або він сам це вже звик і не розуміє, або він сподівається на те, що український народ вже не буде ставити питання до того, хто така команда. Що це за орган влади, такий команда? Такого конституційного органу немає, такого інституту правління як команда немає. Тобто він у нього є невеличка група людей, які вирішують багато цих питань, і виправдовуючи їх існування і їх повноваження тим, що йде в країні війна і нам потрібно робити, що нам потрібно робити. Це звичайна проблема, тому що сила демократичної репрезентативної республіканської держави вимірюється тим, наскільки вони готові притримуватись конституційного ладу навіть під час війни. Ми бачимо, що такої тенденції зараз немає. У нього є команда, яка допомагає йому все це вирішувати. Історично такі команди називалися або директорії, або тимчасова влада, або тимчасові якісь комітети. Наприклад, як після громадянської війни у Росії там була тимчасовий якийсь комітет ЧК, який переріс потім у диктаторську машину. Ми бачимо, наприклад, як після Першої світової війни там Ваймарська республіка теж такий тимчасовий уряд, якого потім знесли реваншистські сентименти всередині самої Германії. Ці команди ніколи добре не закінчують, саме через те, що вони не притримуються до системи противаг і важелів і балансу сил, які не дають ні одній гільці влади або групі людей або одній людині стати тираном і нав'язувати свою волю всім іншим. А як ми бачимо, то це, як ми побачимо пізніше, це зараз саме і відбувається. В цьому зараз і найбільша небезпека для України. Це через те, що деякі люди захоплюють, одна людина захоплює владу і будує власну систему. Тому я бачу, що в цьому є проблема, що ми звикли вже, що є якесь там управління Офісу Президента, і це орган, якому ми маємо довіряти, який робить все, що захоче. Він не відповідає нікому, тому що от відповідає не тільки президенту, і ці радники роблять, що хочуть. Якщо пам'ятаєте, була рік назад історія, чи навіть менше, про одного з офіцерів, який починав звинувачити Єрмака на те, що він працює на Кремль, і Єрмак його зняв. Чому цей офіс президента, який ніде не прописаний в ніякій конституції, втручається у справи армії? Чому немає цього розділення? Більше того, ми бачимо, що президент дуже лояльний до своєї команди,
А з іншими він більш прохолодно говорить. Коли у нього спитали про Залужного, то він Залужного називав тільки за його прізвищем, і він не проявляв такого ж самого розуміння, як він проявляє до команди. Він казав: ну, якщо у нас немає результатів на полі бою, то ну, які до мене мають бути питання до головного командувача армії і так далі. Ми бачимо, що він не ставить ці питання Єрмаку, що якщо у нас немає там допомоги в Україні, якщо у нас немає там боротьби, конкретних результатів боротьби з корупцією, то треба питати ставити до Єрмаку. До Єрмака і до Подоляка він відноситься дуже лояльно, а до Залужного чисто по результату. Це недобре. Більш того, коли йому ставили питання про тиск на бізнес, про податкову. Про перевищення повноважень податкової, про зменшення свобод людей і прав людей. Він посилався на демократичний інститут. Він каже: ну я ж не контролюю податкову, я не знаю, що там відбувається. Я можу діяти тільки в рамках тих повноважень, які дає закон. Так якщо ти дієш в рамках, які дає тобі закон, чого ми говоримо про якусь команду? Не має бути ніякої команди. Тому я тут побачив якийсь подвійний стандарт, який допомагає президенту уникнути відповідальності там, де він має бути відповідальний перед народом. Більш того, я бачу, що він використовує багато смішних аналогій. Наприклад, коли ми спитали, що члени вашої партії, депутати, відпочивають на Мальдівах, і як так можна під час війни, то він сказав, що, ну, по-перше, він визнав, що вони не моральні авторитети. Але це нічого не означає. Моральні авторитети це не правовий термін, моральний авторитет. Але він казав: але подивіться на інших бізнесменів, які стріляють салюти там у честь свого дня народження під час війни. Це дефлексія. Він відводить питання від самої суті питання. Твоя партія, друже, називається «Слуга народу». І ці люди, депутати, вони мають в першу чергу відповідати інтересам самого народу, а не себе. Як вони виїхали з країни для того, щоб поїхати на ті Мальдіви, не зрозуміло. Але ми бачимо, що у внутрішніх питаннях президент намагається дефлектувати або відвести увагу від відповіді на це питання. І це велика проблема, тому що я от не знаю, яку більш проблему поставити як найголовнішу для України. Це або агресія Росії, або внутрішні проблеми узурпації влади і нова корупція, яку ми бачимо. Тут ми приходимо до третього питання, дуже важливого. Ми бачимо, що велика сліпа пляма для президента, яку він, я впевнений, що він знає про це, яку він спеціально не хоче говорити, яку не хоче адресувати, це про внутрішній новий олігархат, який будується в країні. Ви, напевно, читали десь місяць назад у журналі Time була стаття Шермана про команду Зеленського, від якої він залежить. До речі, на конференції він так і сказав, що я не можу розпустити міністрів, я не можу розпустити парламент, тому що хоча ці люди і корумповані, але вони мені потрібні. Слабий аргумент, не можна так казати. Але це показує, що він залежить від своєї команди, що він не може від них відв'язатися, хоча він розуміє, що багато з них і корумповані люди. Але декілька днів назад Business Insider, один з журналістів, який до цього працював у Newsweek і описував якраз саме відносини України, Росії до решти світу, 25 років він писав саме про наш регіон, він написав статтю про створення нового олігархату. Вона якось так називається, що Україні потрібен 1 трильйон доларів, і нові олігархи збираються його розкрасти. Розгромна стаття. Він говорить з багатьма і українськими діячами. Він говорить, наприклад, із головою антикорупційного бюро в Україні і з декількома інсайдерами Офісу президента. І так далі, і бізнесменами, які описують йому цю ситуацію, що про яку ми вже давно знали, і про яку Захід зараз все більше і більше пише, про те, що всередині України створюється нова корумпована еліта, яка намагається захопити владу над великою частиною економіки і збудувати так названий новий олігархат, тобто нову узурпацію влади. І суть в тому, що якщо навіть Україна виграє на полі бою, виграє мілітарно, але ми втратимо
війну політичну, тобто ми старих олігархів, типу там Ріната і Коломойського, замінимо просто на нових олігархів на чолі із Єрмаком. Ми нічого не виграємо, ми залишимося такою ж самою країною. Це підточує всі результати, які у нас є на полі бою. Так от, цю проблему ми бачимо, що бачать західні країни, західні лідери, західна публіка навіть. Цю проблему давно бачили ми, але президент відмовляється про неї говорити. Він відмовляється серйозно сприймати ці речі. Він закриває на це очі спеціально. Це велика пляма. І якщо подивитися на державний устрій, чому є авторитет у нашої влади, чому є авторитет у влади в вільних країнах? Не тому, що там є СБУ, не тому, що є армія, не тому, що є апарат примусу, а через те, що є авторитет, через що люди довіряють, що їхня влада тримає інтерес народу, інтерес країни вище власних інтересів. А якщо ми бачимо через цю складу, через те, що обмеження права людей, десь там як під де це було під Буковеллю, десь зайшла команда воєнкомату, всіх вигнали, вишукували і почали збирати особисті дані. Я розумію, що потрібні люди для того, щоб була ротація, для того, щоб президент казав, що потрібно ще 500 тисяч людей. Але якщо під час війни ви не готові давати людям свободи, ніяка це не ліберальна держава. Наш найвідоміший філософ, український байомейстер, дзвонить у всі дзвони про цю небезпеку. Він каже, що хоча ми і декларуємо себе як вільну, ліберальну, демократичну, республіканську державу, але фактично наші методи, фактично ці маски шоу, узурпація влади, обмеження прав людей говорять про те, що ми стаємо більш схожими на Росію, ніж на Захід. І ми можемо програти цю війну чисто за рахунок цього факту. Розумієте, Росія декларує, що у них особливий шлях, і вони розуміють, що вони диктатори, і вони цим пишаються. Але ми заявляємо, що ми модель західного суспільства. Але фактично, що ми бачимо, це старі методи. І це підточує довіру держави, а в свою чергу це підточує сам авторитет або легітимність цієї влади. І це величезна пляма, яку нашому президенту Зеленському потрібно адресувати, на яку звернути увагу, яку мати сміливість говорити про неї, мати сміливість вигнати всіх, хто продовжує цю гнилу систему. Тому що якщо цього не буде, то влади легітимність підточиться. Може, вони сподіваються, що ми цього не помічаємо. Всі ці маленькі історії, маленькі кроки. Сьогодні тільки почув, що Офіс президенту пропонує мобілізувати чоловіків, які знаходяться за кордоном. Ну це взагалі фейл. Що ви думаєте, німці будуть ганятися за нашими хлопцями і депортувати в Україну? Ви думаєте, це будуть робити американці? Ви думаєте, це будуть робити англійці? Ніхто цього робити не буде. Ви просто виставляєте себе як ідіоти, і які видають якийсь закон, а його ніхто не буде виконувати. Довіра до влади підточується. Це величезна проблема, і президенту потрібно на це звернути увагу. Тому що якщо він не може, можливо, нам потрібен інший президент.